всі присутні на цьому місці, я би разом з вами хотів би прославити нашого Бога і сказати слава Богові. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлено устами нашими, в серці нашому, в мислях наших, в домах наших і в дітях наших і в наших собраннях. Хай славиться Боже ім'я. Давайте ще раз скажемо слава Богові. Я читаю Боже Слово, яке записано послання, перше послання Іоанна, 5 вірш, 1 глава. «І от благовестие, которое ми слышали от Него і возвещаем вам, Бог есть свет, и нет в Нем никакой тьмы. Если мы говорим, что мы имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине». Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Друге місце, я читаю, буде Дії святих апостолів, 7 глава, із 55 віршу. Стефан же, будучи исполнен Духа Святого, воззрел на небо, увидел славу Божью и Иисуса, стоящего одесную Бога, и сказал, «Вот, я вижу небеса отверстия и Сына Человеческого, стоящего одесную Бога». Но они, закричавши громким голосом, затыкали уши свои и единодушно устремились на Него. И, выведши за город, стали побивать его камнями. Свидетели же положил свои одежды у ног юноши именем Савла. И побивали камнями Стефана, который молился и говорил, «Господи Иисусе, прими дух мой!» И преклонил колени, воскликнул громким голосом, «Господи, не вмени им греха сего!» И сказал сие, «Почил». До цього місця за Боже Слово прославим Бога і скажем слава Богові. Брати і сестри, дорогі друзі, сьогодні, знаєте, такий час, що кожен із нас щось чекає. Є люди, які чекають, що впала економіка. Є люди, які чекають, щоб ще щось прийшло, чи, знаєте, чи ціни на щось впали. І, знаєте, є люди, які чекають, щоб економіка не впала. Хтось дивиться новості, що новості говорять. І знаєте, хтось чимось увлікається таким і чимось таким зайнятий. І свої, можна сказати, мислі, взорі, знаєте, направляє в це таке світське. Але, браті і сестри, але як є добре, що є церква, яка чекає Ісуса Христа, яка чекає, що говорить Господь. Яка чекає, що Господь скаже, і як правильно поступити, як то є добре, що Господь знайшов нас і сьогодні говорить до нас великою любов'ю своєю. І, брати і сестри, дорогі друзі, нам потрібно багато нашої уваги звертати іменно на це, що скаже небо, як чекати Ісуса Христа, щоб бути готовими зустріти нашого Господа Ісуса Христа. Браті і сестри, знаєте, я думаю, що, мабуть, у кожного в дитинстві, коли підростали в тому дитинстві, були такі моменти, коли десь там в школі чи десь на вулиці, ми коли були дітьми, любили говорити, у мене є дядько такий, його така хороша машина. Чи в мене є брат такий, знаєте, по-дитячі так розказували, знаєте, своїми родственниками хвалилися, братями, сестрами, і, знаєте, по-дитячі розказували так. І, знаєте, я думаю, що у кожного було щось таке, що може пригадати із свого життя. Але, браті і сестри, і да допоможе нам Господь і благословить, щоб на сьогоднішній час, коли ми вже є в зрілому возрасті,
коли ми вже є в совершенних годах, коли ми знаємо, де ліва і права рука, коли ми знаємо, що добро і що зло, да сохранить нас Господь оставатися в такому состоянні, говорити, знаєте, щось таке велике, знаєте, напридумляти, нафантазірувати і говорити як щось реальне. Знаєте, сьогодні настільки вже воно по сьогодні розповсюджується, і сьогодні дуже часто і християни попадають в таку ситуацію, дуже часто навіть не замічає, і коли ми починаємо наблюдати, ми бачимо, що воно нас не збудовує, воно нас, знаєте, не укріпляє у вірі, воно нас не приближає до Ісуса Христа, воно нас не приближає друг до друга, воно не приближає нас, а навпаки відділяє нас. Навпаки, знаєте, ми падаємо духовно і розбиваємося. Да благословить нас Господь і допоможе нам, щоб ми укріплялися нашим Господом і Ісусом Христом. Я, знаєте, хотів би, щоб ми звернули нашу увагу, коли ми були в дитинстві, хто є сьогодні батьки, хто був, знаєте, в дитинстві, знаєте, пригадуєш такі моменти, або дивишся на своїх діток і думаєш, коли сидить тато з мамою на дивані, і знаєте, чогось туди діти хочуть посередині сісти. Знаєте, коли лежить на дивані, чогось діткам хочеться посередині тата і мами сісти. Чи лягти хочеться, чи приходить з роботи тато, чи мама. І знаєте, і коли прийшов, обняв маму, і знаєте, чогось діти хочуть бути посередині. І чи задавали ми питання, чого воно так відбувається? Тому що діти знають, там є тепло, там є уют, там є любов, там є благословіння, там є добре бути, тому що вони бачать і вони відчувають. Браті і сестри, ми є діти Божі, ми є діти Божі, і сьогодні нам потрібно провірити своє состояння, де ми шукаємо сьогодні того порятунку, де ми шукаємо того тепла, браті і сестри, а Дух Святий, коли ми зближаємося з нашим Господом, Дух Святий нас утішає, Дух Святий нас укріпляє, Дух Святий подає сили, браті і сестри. Коли ми зближаємося з Господом, Дух Святий, Він дає поради, Він дає защиту, браті і сестри, тому що там є уютно, там є устройство, там працює Дух Святий. Коли ми зближаємося з нашим Господом і Ісусом Христом, брати і сестри, дорогі друзі, і ми прочитали разом з вами два місця із Священного Писання. І знаєте, коли ми читали одне із місць, де Іоанн говорить, каже, «Если ми говорим, що імеємо общення з ним, а ходім во тьме, то ми, каже, істини немає в нас, брати і сестри, немає правди в нас, і ми обманюємо самі себе, брати і сестри, і сьогодні ніхто не знає мого духовного состояння, ніхто не знає, я не знаю ваше духовне состояння, но знає Господь і Ісус Христос, який ми є насправді, і да благословить нас Господь, щоб ми не ходили во тьмі, но щоб ми сьогодні очищали себе, щоб ми освящали себе, щоб ми ходили в істині, в правді Божій, і щоб і кров Ісуса Христа, вона омивала нас, коли ми будемо ісповідувати, коли ми будемо зближатися, браті і сестри, з нашим Господом Ісусом Христом, Дух Святий буде робити працю. І, браті і сестри, ми прочитали про Стефана, який був сповнений сили Духа Святого. Перед тим там розказує автор про те, що він був сповнений сили Духа Святого. І знайшлися люди, знайшлися так на то время, можна сказати, теж віруючі люди, які позавідували тому всьому, які знайшли і лжесвідетелей, які поставили лжесвідетелей, які стали перед Синідріоном і стали обвиняти
і Стефана, що він хулить Бога, і що він обманює людей, брати і сестри. І коли вже повели його туди і стали розбирати ту справу у нього, брати і сестри, я собі думаю, наскільки Стефан був сповнений сили Духа Святого. Він почав із самого початку, він почав від Авраама, від Моїсея, він почав, знаєте, все по полочках розложувати і розказувати, як воно все було. І як надлежить бути, браті й сестри. І Писання говорить, що, каже, був сповнений з сили Духа Святого. І коли він підняв свої очі до неба, він побачив отверстоє небо. Браті й сестри, він побачив одісную Сина Божого, побачив, браті й сестри, тому що був сповнений з сили Духа Святого. О, браті й сестри, як сьогодні важливо для нас зрозуміти і знати, і бути в состоянні ні Духа Святого наповненими, тому що ми не знаємо, що чекає нас завтра, ми не знаємо, що чекає, як повернеться світ завтра, ми не знаємо цього, перед ким і перед чим нам прийдеться предстати, браті і сестри, а як то є важно сьогодні бути сповнені сили Духа Святого. Він не був в останній день просто сповнений перед тим, як мали побити його камнями, не в той день він був сповнений Духа Святого, а ще перед тим він був сповнений, і браті й сестри, і коли він побачив небо, коли він побачив славу Божу, брати й сестри, і він почав молитися: Господи, да не вминиш ти їм цього гріха, прости їм це є. Браті й сестри, а сьогодні в нашому житті як буває? Ми, будучи християни, будучи хрещені Духом Святим, ходимо в собрання і в неділю, і в будні дні. Ми ходимо і добре робимо, браті й сестри, але бувають же зачастую такі моменти, що десь хтось скаже на нас щось, десь хтось не таким тоном скаже, не таким взглядом гляне, і дивися, що виходить з твого рота, що виходить з твоїх помислей, що виходить сьогодні із серця твого. І казалось би, задай сам собі питання, як ти можеш в такому состоянні зустріти Господа Ісуса Христа? Як ти можеш пристати, коли прийде той день онний, щоб нам побачити славу Нього, да благословить нас Господь і допоможе нам, браті і сестри, пильнувати на всякому шагу, де б ми не були, браті і сестри, пильнувати, щоб Дух Святий робив працю в наших серцях. І як то є важливо для нас з вами, і як Іоанн він підчеркнув, каже, якщо ми ходимо, каже, живемо во тьмі, а говоримо, що ми живемо в істині, то ми обманюємо. Якщо ми не поступаємо по правді, то нема Христа у нас. Но, браття і сестри, давайте ми насправді будемо поступати по правді. Насправді будемо робити так, до чого покликав нас Господь, де б ми не були, да наповняє нас Господь Духом Святим, чи то вдома з дітками, чи то десь в роботі, чи то з браттями, з сестрами, чи то, знаєте, брати і сестри, десь там, можливо, десь в якихось верхах ми ходимо, да пам'ятає сьогодні кожний, що ми ходимо перед нашим Господом Ісусом Христом. І як то є важно не втратити цього. І як то є важно не втратити сьогодні, щоб бути насправді, щоб не обманути себе, а бути насправді такими, як хоче нас бачити Господь, брати і сестри. І зараз ми будемо молитися. І я би хотів, щоб ми в цій молитві покликали ще більше сьогодні до нашого Господа, щоб він наповнив і собрання цього Духом Святим, щоб він наповнив кожне серце Духом Святим, щоб він наповнив дітей наших Духом Святим, тому що без Духа Святого сьогодні ми не устоїмо, ми не дійдемо, ми не пройдемо, а Дух Святий той, який нас уставить, який укаже, який доведе через Духа Святого. Браті і сестри, сьогодні так важно, сьогодні важно нам і дітям нашим бути сповнені сили Духа Святого, щоб приходила радість, а Дух Святий, він любов'ю согріває, він благодать виливає, і там, де навіть і погано, то ми бачимо, як там є добре. Там, де навіть коли й неустройство, то Дух показує, Святий, як буде устройство, як зробити, щоб було устройство. Дух Святий показує вихід із любої ситуації. Брати і сестри, давайте, схиляючи наші коліна, підемо до нашого Господа в молитві. Амінь. Молимся.